У Львові 16 студентів одного із училищ отруїлися перцевим газом. Половина зараз у лікарні. Їхній стан стабільний. Хто і чому розпилив небезпечну речовину, дізнавалися мої колеги. У Львівську міську дитячу клінічну лікарню доправили 16 вихованців Ставропігійського училища. Наймолодшій дівчині 14 років. У всіх однакові симптоми. У всіх підлітків були ознаки гострого отруєння інгаляційним середником. Як вдалося вияснити, це отруєння виникло внаслідок розпилення перцевого газу. Всіх практично були однакові скарги на загальну слабість, нудоту, першіння в горлі і сльозоточивість. Перцевий газ у гуртожитку розпилила 17-річна студентка. Дівчина переконує, те, що це балончик із газом, просто не знала. Подумала, що то парфуми, тож і пирснула. У мене хлопець взяв зерна і каже, я тобі принесу. 4 дні він не приносив, я до нього зайшла в кімнату, спиталася хлопця, там свідки бачили всі. Я взяла сумку, відкрила, побачила його зерна, свої не бачила. Побачила, ну це, я не знала, навіть не прочитала, не встигла прочитати. А вікна були відкриті, і я чихнула просто в вікно. Перцевим газом отруїлися студенти, котрі знаходилися в кімнатах поверхами вище. Сама ж дівчина не постраждала. Приміщення навчального закладу провітрюють. Учня я розпитала про те, чому в нього знаходився цей газовий балончик. Він розповів, що це для самозахисту. На жаль, діти є недосвідчені і не завжди вони контролюють свої дії і передбачають наслідки своїх дій. У поліції нині перевіряють усі деталі інциденту, а також де студент міг взяти балончик з газом. До того ж, незрозуміло, чому дівчина використала перцевий балончик на 3-му поверсі, а отруїлись вихованці на 4-му та 5-му поверхах. Тим часом медики заспокоюють. Здоров'ю дітей нічого не загрожує, їхній стан середньої важкості із позитивною динамікою. Тож частину вихованців уже завтра випишуть із лікарні. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, Львів.